Червона доріжка та найвідоміші хіти. Львівська опера урочисто розпочала 122-й театральний сезон. З цієї нагоди музиканти виступили із класичними творами перед численною аудиторією на площі перед будівлею театру. Артисти діляться планами, готують для глядачів і слухачів як уже відомі постановки, так і сучасне переосмислення старих. До того ж, нещодавно вони провели ретельну кадрову роботу, тому усе лунатиме по-новому. Ми набрали прекрасних музикантів, солістів оркестру. Це дає нам змогу в майбутньому грати не тільки опери і балети, але також ми будемо працювати і над великими симфонічними програмами. Ми оновили, сильно омолодили склад оперної трупи. Також у цьому сезоні буде задіяно чимало і іноземних музикантів, які практично самі вирішили долучитися до проведення цього дійства. Також представники опери розповіли, що родзинкою серед цьогорічних виступів буде святкування річниці з дня народження знаного українського композитора. Прем'єра, про яку я вам сказав, Боротнянського, бо це буде цього року 270 років, це перша сценічна версія «Сокола Алкіда», досить сучасна, тобто не треба сподіватися, що це буде така, знаєте, історична картинка, досить злободенна річ, задумана по концепції. Наступний рік теж буде важливим для львівської опери. На 22-м роком ми особливо працюємо в контексті ювілею Соломії Крушельницької, який буде 150 років. Це є спільна і власна програма, бо це і конкурс, міжнародний конкурс імені Соломії Крушельницької, це і фестиваль імені Соломії Крушельницької, і дуже багато є спільних проєктів із домом-музеєм імені Соломії. Особливістю також є те, що усі виступи транслюватимуться через сайт Opera Vision. І таким чином поціновувачі мистецтва з усього світу зможуть долучитися до перегляду постановок. З усією програмою 122-го сезону Львівської опери ви зможете ознайомитися на сайті театру. Давид Берішвілі, Мирослав Пархомик, Правда Тут, Львів.